З початку повномасштабного вторгнення Росії Кабінет міністрів виділив 1 трильйон 130 мільярдів гривень на фінансування армії та сектору безпеки України. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Він зазначив, що фінансування армії та безпека країни є і буде головним пріоритетом. Зараз більшу частину всіх бюджетних ресурсів спрямовують саме на цю сферу. Абсолютно всі податки, які громадяни та бізнес сплатять зараз у бюджет, направляють на забезпечення наших військових. Крім того, Шмигаль повідомив, що на зарплати всім, хто зараз захищає Україну, було виділено 770 мільярдів гривень, а на закупівлю, ремонт і модернізацію техніки і озброєння виділено 176 мільярдів гривень, що більше, ніж за останні 10 років разом взяті.